На годиннику 16.30. Через 17 хвилин на Миколаївський залізничний вокзал прибуде потяг з Івано-Франківська. У ньому 4 спортсмени – переможці ВАКО «Карловац Оупен 2019. Миколаївські кікбоксери везуть додому 4 медалі найвищого ґатунку. Перший мій чемпіонський пояс взагалі у колекції і перший чемпіонський пояс на міжнародному ринзі. Тобто для мене це дуже важлива перемога. Суперники, важкі бої були у всіх хлопців наших, у всіх представників. Бої були, фінальний був з представником Боснії та Герцеговини. Фінал завершив достроково, тобто нокаутом. Важкі бої, але у всіх було прагнення виграти. Вусал Ахмедов у кікбоксингу на міжнародному рівні виступив вперше, адже більшу частину спортивної кар'єри займається змішаними єдиноборствами. Від спорту для мене нове направлення. Вид спорту для мене новий напрям. Фінальний поєдинок був у мене з місцевим спортсменом з Хорватії. Тренер Озеров Денис Володимирович сказав, що треба вигравати. І бажано достроково, тому що можуть погано рахувати. Слава Богу, все так і вийшло. Виграв достроково, здобув перемогу. Олександр Павлюк – неодноразовий призер міжнародних змагань, але на юнацькому рівні. Перший дорослий міжнародний турнір став для спортсмена переможним. Говорить, довелося боротися не тільки проти супротивників, а й з неякісним суддівством. Було три бої важких. Перший номер Хорватії, другий номер Хорватії. Суддівство було не дуже, намагалося витягнути своїх. У фіналі був перший номер Сербії. Це все бійці, котрі виступають на міжнародних змаганнях серед дорослих, на чемпіонатах Європи, світу, постійно там у призах. Тобто було важко психологічно і фізично. Максим Старовойт переміг у змаганнях серед юніорів у категорії до 60 кілограмів. Каже, відчував психологічний тиск, але впорався. Було досить напружено, багато спортсменів, різні країни. Це всього у мене другі міжнародні змагання. Але так як катаюсь на змаганнях досить довго, то в принципі все було добре. Зараз у спортсменів кілька днів відпочинку. Навесні кікбоксери виступатимуть на чемпіонаті України. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.